Русинській в родині 10 годів. За цей період у програмі ся розказувало про много талантливих поетів, письменників, співаків, художників, музикантів. Про кожну талантливу лічність особенними чувствами в програмах старалися ми відкрити найліпші його душевні качества, розкрити образ його мислення, відкрити світ переживань. В Русинській родині 10 років. Діти, які народилися тоді, або яким було тоді пару років, вони вже виросли. І вони завдяки Русинській родині дізналися, які казки знали їхні прабабки, прадідусі, які пісеньки співали, які народні ігри побутували, які були звичаї, традиції. А ті діти, яким було тоді 10 років, коли русинська родина почалася, вони вже тепер, як кажуть, стали дорослими, вже дехто з дівчат, мабуть, вийшов заміж, хлопці женяться, і вже вони раді від того, що їхні весілля не просто так збіговисько дозберуться випити і погалалайкати, а ті весілля йдуть їхні у тому народному руслі, тому що завдяки русинській родині збережені наші весілля, які вони були десь у горах, у низинних районах і так далі. І це величезні скарби. Ми знаємо, які були хрестини, а так би ми звідки то знали. Ось тут є конкретика така. Наша мова, ми її всі дуже любимо, русинська, може це не мова, це діалект, як сьогодні стверджують, вона, на жаль, вмирає. В наш час містяни, йде така повна урбанізація, містяни поступово її забувають. І, на жаль, забуває і наше підростаюче покоління. Я суджу по своїм дітям, особливо по своїм внукам. Вони вже розуміють далеко не кожне слово, хоч я, як русинка, намагаюся звертатися до них русинською мовою. Але школа, університет, публічне життя, спілкування з колегами, з друзями ведуться на гарній українській мові, це прекрасно. Але я все-таки гадаю, що нашу мову забувати не можна. Бо наш діалект не тільки смачний, він такий соковитий, він має стільки нюансів, значення кожного слова, що він він має право на життя. І завдячуючи цій програмі, я думаю, що життя цієї мови продовжуватиметься. Колись нам довелося із Вірою Кобулей працювати над передачею про Драгівський монастир. І я дивувалася, як віртуозно було знято все, як чудово скомпоновано, і який унікальний фільм вийшов про Драгівський монастир, дякуючи вмілому керуванню, дякуючи вмілому баченню і творчому баченню саме Віри Кобулей. Кожен її фільм залишається в пам'яті своєю ліричністю, своєю образністю і умінням відкрити людям найпотаємніше. Краю мій зелений, величавий, де на скелях снігу галуни, темнорусі букові причали кличуть моє серце здалини. Де б мої дороги не блукали, де б не зупинялися вони, завжди ранок світиться зірками із чола карпатських полонин. Крім своїх таких пастирсько-енциклопедичних пошуків, програма «Русинська родина» відтворила і показала багатьом телеглядачам архаїку нашої церкви. Передусім це стосується давніх монастирів Мукачівської єпархії. Була зроблена чудова архівно-пошукова навіть програма відносно Свято-Архангело-Михайлівського чоловічого монастиря в Грушеві. Були зроблені чудові програми про Чумалівський монастир, про Мукачівський монастир. Отже, телепрограма завжди тримає глядача на пульсі церковного життя. Воістину нігде не іссякне джерело духовності і віри, яким є Грушівський монастир.
Низько він є оплотом віри многих християн, котрі приходять сюди, аби знайти рішення вопросів, які поставила перед ними жизнь і умиротворення наших грішних душ. Досить згадати лише величезну кількість творчих портретів, які були автором передачі зроблені. Особливо це стосується людей духовної сфери, людей культури, людей народної творчості, людей мистецтва. Давайте згадаємо, скільки багато передач було зроблено і вийшло в ефір, і користувалися, і користуються великим попитом. Я піду попід ліс темненький, та найду я листок Віра Георгіївна Кобулей створює надзвичайно цікаві програми, де розповідаються історії про життя і особливо творче життя таких яскравих особистостей, як уже нині покійний Михайло Кричко. Надзвичайно передача була цікава. Я, чесно кажучи, плакала, коли дивилася, наскільки то людина була сильна, духовна і велика. Не тільки для Закарпаття, взагалі як світова знаменитість, хоча родом із нашого села Порошково. Перші години я зараз в Ужгороді, і враження таке, наче рідна мати обняла мене, якої вже нема в живих, наче приголубила, приласкала. З ким не зустрічаєшся, кожен старається сказати тобі щось ласкаве, щось миле, щось таке, яке несе в собі і повагу, і любов. І це надзвичайно мило, тому що живеш у світі, де тебе знають по-іншому. Знають тебе сьогоднішнього, вчорашнього, а тут тебе знають 50-річної давності, коли я починав в Закарпатському хорі і пройшов з ним велике життя, 20 років віддав йому. Саме у цій програмі прозвучали чудесні передачі про видатних українських письменників Петра Миколайовича Скунця, лауреата Національної премії України, про Василя Басараба. Ця передача несе емоційне велике навантаження. Приємно дивитися, по-перше, ті фільми, які створено про митців нашого краю. Я з великим задоволенням дивилася передачу про Василя Басараба і ніби вперше відкривала собі цього поета. Знала його як прозаїка і раптом дивовижної краси майстер слова, який володів всіма тонкощами цієї поетичної справи. Цей сад рясний лиш темнотою, і стерпле гілля держить зорі, бо сиплються глибинно, нескінченно. А з чорно здиблених гілляк розтріпується вись, яка і тишу піднімає круто, і тьма, що зорями жахтить, а чей уся в очах. Великий слід залишається в пам'яті після перегляду передач про наших художників, про митців нашого краю, про співаків. Тому я вважаю, що це неоціненна справа, бо саме русинська родина залишає в історії нашого краю пам'ять наступним поколінням, пам'ять нашим нащадкам про тих, які працюють зараз, які працювали і які зробили великий внесок у культуру нашого краю. По твоєму лісу і полю ходить мій і плач, і сміх. В серці я зібрав, як долю, 20 присілків твоїх. Недаремне гору гристи, щоб відкрився світ тобі, рідний бистрий, зорі бистріль в нашій ночі голубі. Русинська родина об'їздила, можна казати, півсвіта.
бо побувались ми у русинів у Словаччині, Чехії, Мадярщині, Сербії, Хорватії, Румунії та ще у многих странах світа. Стрілись ми з русинами, котрі волею судьби живуть далеко у доцюзнане, але і там у світі не забувають родний материнський язик. І дуже ся радують, коли мають можливість чути нашу русинську бесіду. Я розмовляла з людьми, які працюють за кордоном, і було приємно почути, що у них навертаються сльози на очі, коли вони чують, як до них голосом нашої батьківщини озивається передача «Русинська родина». Звичайно, говірка нашої місцевості, говірка нашого краю своєрідна, неповторна, не схожа на інших. І тому надзвичайно приємно, що ми все-таки є отака пахуча, дивовижна квітка у цьому неймовірному букеті мов національних меншин нашого краю. Мені надзвичайно приємно спілкуватися з творчими людьми, які працюють тут саме, які творять цю передачу. Вони для нашого краю роблять, я думаю, величезну справу. Нещодавно мені передзвонила сусідка моя, сусідка мого дитинства, яка працює зараз в Італії, і сказала, що серед тих труднощів, які зустрічаються їй там, передача, вона випадково включила і побачила передачу «Русинська родина». Це стало для неї промінчиком сонця. Вона надзвичайно зраділа і каже, що здалося їй, що вона переговорила зі своїми земляками, поспілкувалася з ними. Здалося, що почула мову своїх рідних. І так легко і радісно стало на душі, що вона відчула себе в цьому світі вже не чужою. Саме завдяки тому, що до неї із далекого Закарпаття озвалася рідним голосом передача «Русинська родина». Тому я думаю, що для кожного закарпатця, який десь далеко у світі, можливо, він десь у Сибіру, можливо, у Португалії, можливо, в Іспанії, але згадка і почути рідне слово важить надзвичайно багато. Ми розкидані по цілому світу, як інколи коралі, як намистинки із великої низки. І тому чути в світі наше мелодійне закарпатське слово, воно зігріває нас таким душевним теплом. І тому я хотіла б, щоб це слово звучало і надалі, щоб воно було живим, щоб воно промовляло до серця кожного закарпатця, який знаходиться будь-де, у будь-якій частині нашого світу. Як коті так вистрижу, вуха трясуться. Ей, камінь на камені, камінь на камені, а на тому каміневі, камінь на камені. Неоціненне значення має ця передача, особливо для наших патріотів, компатріотів, котрі живуть за границею. Для цих людей ваша передача – то єлей на їхню душу. Вони раді тому, щасливі, ось ми є тут, і ось ми дійствуємо. Дуже важливо, що в нас є така наша програма «Русинська родина». Це дуже хороша програма, яка, в принципі, дозволяє нашим всім русинам видіти нас нормально, чути нашу мову, бачити нашу культуру, видіти. Дуже добре, коли нас видять інші русини, які живуть по цілому світу. Хочеться ще зауважити, що, мабуть, не всі дипломати настільки вміло можуть налагодити місточки дружби між народами, як це може зробити, наприклад, одна така невеличка передача. Справа в тому, що Віра Кобулей протягує руку дружби тим українцям і тим русинам, які знаходяться за межами нашої держави. Дуже цікаво було дивитися передачу про русинів Румунії. Дуже цікава і повчальна була передача про тих русинів, які живуть у Словенії, за межами нашої держави. Тому мені здається, що окрім усього іншого, окрім пізнавального, ця передача має ще
велике значення, бо вона сприяє дружбі між нашими народами. Коли він ся подниме на осой, серце його так тріпоче, як коли серна увидить пушкарів. Бо туй на сих верхах він перві кроки свої ступав, милувався красними співанками свої мамки, видів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку, обися лишила пам'ятка про неї. І він сокотить ту ушиванку і убиратися в неї лемпома великим праздникам у своєму життю. Много пішників сходив Михайло Аурук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент Подкарпатських русинів Румунії. А його усе у тяжкій хвилі жизни приходить він сюди, на сі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Туй його відцюзнена, туй лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували: «Жий, сину, так, обось не стратив честь, обось міг сміло позирати людям в очі». Моє всі коріння русинське, так що я се не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, придіткам. Я се не можу таким ганьбити. Я гордуюся. І це наш довг признатися русинам. Ця передача надзвичайно цінна, цікава як молоді, так людям середнього віку і старшим людям. Передачі насичені, передачі духовні, передачі збагачені великим змістом і великою любов'ю, тому що це передачі про творчих людей Сріберної землі. Кажуть люди, кажуть, що я дівка файна, що я дівка файна. Красна была красна, доким воли пасла, доким воли пасла. Тепер їх не пасу, тепер їх не пасу. Взяли хлопці красу. Красна была красна, межи дівочками, межи дівочками. Як біла лилія, як біла лилія, межи квіточками. Телепрограма «Русинська родина» – це телепрограма, яка завжди є живою, потрібною, актуальною. І сьогодні ми декларуємо факт того, що завдяки співпраці Мукачівської православної єпархії з цією телепрограмою ми воскресили з забуття дуже багато потрібних, невідомих речей соціуму. Було знято кілька чудових, прекрасних програм про відомих священнослужителів, подвижників благочестя нашого краю, про яких хтось, можливо, чув, читав, можливо, хтось побачив з телеекрана вперше. Це були священнослужителі відомі, які вчилися у свій час за межами Закарпаття, в тогочасній Югославії. Це був протерей Василій Самош, протерей Миколай Логойда, довголітній секретар Мукачівської православної єпархії. Це був священнослужитель, який був довгий час, на протязі всього майже свого життя, протодияконом Василій Садварій, який своїм голосом прикрашав не одне архієрейське богослужіння. Отже, завдячуючи цій програмі, ми доторкнулися до минулого, ми доторкнулися до того, що є потрібним і корисним. Наскільки мені відомо, Віра Кобулей втілює в своїй особі
кількох працівників. Вона може і працює чудово, як і режисер. Вона працює, і останнім часом їй доводиться найчастіше працювати самій як оператору. Вона, звичайно, працює як художній редактор. Це надзвичайно багатогранна і талановита особистість. І тому хочеться побажати їй і надалі творчої наснаги, доброї праці, доброго ставлення до неї керівництва нашого телебачення. Хочеться, щоб вона мала змогу працювати і продовжувати свою таку неоціненну справу. У рамках програми «Русинська родина» в'єдно з Юрієм Глебом були создані такі програми, як «На фіглі» до Марки Голубинської та «Цимборські фіглі», якіся добре запам'ятали нашим телепозирачам. Це перший хороший ювілей, за який ця передача зібрала дуже велике коло прихильників. Власне, це жителі Закарпаття, це те корінне населення, яке милується, купається у цьому прекрасному слові, в цих традиціях, в цьому побуті, яке вважає себе корінними жителями цього краю. І, напевно, не безпідставно, хай багато спорять про це науковці, хай багато про це говорять інші категорії людей, але русинська родина, ніколи не вмішуючись в ці політичні і інші передряги, добросовісно, чесно, високо, професійно виконувала свою місію підтримання, напевно, примноження в деякій частині тих добрих традицій, тих обрядів, тих характерних особливостей якраз русинського етносу на Закарпатті. І гумористичні, і сумні, і драматичні. Що тільки не хочеш у тих є програмах, людям ото до душі. І там не було політики, і не є політики, і не може бути політики, тому що йдеться про народну душу, про народне життя. Або, кажімо, ту Марка Голубинська. Ну, то взагалі півні про цю програму про Марку Голубинську у Києві був. І, до речі, я вам скажу, що ще десь 2012 року разом з Олександром Гаврошем я був у Луганській області. Їздили туди, і мені було приємно, що в Луганській області прості люди кажуть, так це у вас на Закарпатті Марка Голубинська. От, уявляєте собі, і там ми про неї чули. Люди знають, це як одна із таких прекрасних візитних карточок Закарпаття. Дай вам, Боже, здоров'ячка, Слава Ісусу Христу! А ви, утки туйки, Господи, в майкрайньому селі, в Іршавському районі, увидите Марку, то для мене та я б не знаю, що я б... Ніби звізду з неба душа. Точно, Юре, точно. знаєш, копалам. Що ви до нас? Копалам. Та поламали мися копачки, а треба скоро буде кромплі брати. Ну та думав, у собі чула мужу лисичою, файні майстри. Наточать ми... А де мотику, бо позирайте як. Круто! Ну, помикайте, це мотика, ай, на мою правду. Марко! Це через комп'ютер, тато. І сів лиш так метати тим бумерангом, і все кладіть на місто. Я ніде не верну. Ви дуже добре трафили. Туй вам таку мотику чинять. Не в то. А й бо то маленько має пізніше, не кажете, ви попали на гамуру у Лисичево. Та туй вам зроблять будь-який інструмент, який закажете. Русинську родину позиравуть як у нашому краї, так по цілій Україні і так і за кордоном. Наприклад, мої друзі, які у Словаччині, у Канаді, в Америці, надзвичайно теплі відгуки говорять про цю передачу. Коли приїжджають люди із-за кордону, то, повірте, вони мене впізнають лише по цих передачах і по цьому телебаченню. От ми, говорять, як до церкви йдемо, коли йде передача русинською мовою. Ми збираємося так, ми там і сміємося, і самі жартуємо, і плачемо, і гостимося, але всі разом. Це величезна річ. Навіть важко сказати, який це об'єднуючий стержень
і підтримуюча основа для людини, яка знаходиться за кордоном. Ой, дівчата, не несіть нам вже ніякі блюда, бо вже камеру включив оператор Дуда. Бо вже камеру включив оператор Дуда. Ой, фіглюйте та співайте, та на все є міра, бо за фіглі утвічає кубулейка віра. Я думаю, саме в цих передачах, де звучить народна мова, де звучать народні жарти, проявляється психологія закарпатця, проявляється високий рівень його культури, високий рівень нашого життя і спілкування з іншими народами, які проживають у нас на Закарпатті. Тому хотілося б, щоб саме ця передача мала своє продовження і могла радувати своїх шанувальників і надалі. Ця передача вказала, що наш народ ще й співучий. У нас тисячі легенд, тисячі різних піснопень ще лише зафіксовані, але ще не оброблені. А значить, ми народ живий, народ культурний, духовний, благословенний, котрому Господь обіцяє іти на землі, радосно чути себе, а в вічності із Божими людьми наслідувати Царство Божие. Много є літа нашим русинам і прекрасним русинським передачам.